У Франції Інтерпол затримав Армена Саркісяна, організатора тітушок на Євромайдані. МВС України отримало офіційне підтвердження, повідомив Арсен Новаков. Саркісяна затримали на дорозі під час перевірки документів. Щодо нього брали запобіжний захід. Особисте зобов'язання виконувати всі судові приписи до 19 травня. В ГПУ повідомили, що надішлють французам документи щодо екстрадиції впродовж найближчого тижня. Саркісян – один із організаторів груп тітушок, які вбивали людей під час Євромайдану. Зокрема, вбивство журналіста В'ячеслава Веремія – справа рук саме його групи, каже очільник МВС.